час новин. У студії для вас працює Ірина Хохотра. Вітаю вас сьогодні у випуску. За минулу добу на Вінниччині виявлено 10 нових випадків COVID-19. Загибель нацгвардійця у Вінниці, які версії розглядають у поліції. Чому лікарні не хочуть брати інтернів-бюджетників? 700 кілограмів гумвантажу везуть на схід вінницькі волонтери. Поліція області розглядає кілька версій загибелі нацгвардійця у Вінниці. Серед них – професійна діяльність чи побутовий конфлікт. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції області Анна Олійник. За її словами, контрактника військової частини 3008 із ножовим пораненням у живіт поліція знайшла вночі з суботи на неділю на перехресті вулиць Замостянська-Братславська. Помер військовий у реанімації міської лікарні. Зараз встановлюють і допитують повністю всіх осіб, з якими він спілкувався, вивчається коло його спілкування. Відкрито кримінальне провадження було спочатку за частиною 1 статті 121, це умисне тяжке тілесне ушкодження, а згодом перекваліфіковане зі зв'язку зі смертю потерпілого на частину 2. Такий злочин карається ув'язненням терміну 10 років. Загиблий 28-річний контрактник Андрій Карась у частині служив із 2016-го водієм, родом із міста Бар, розповіла Суспільному речниця військової частини 3008 Анна Тітовська. Додає, військовий був неконфліктним, внутрішні розслідування проводитимуть і в частині. У загиблого залишилася дружина і 11-місячна донька. За вказівку командира у військовій частині буде проводити два службових розслідування щодо надзвичайної ситуації, яка трапилася з нашим нацгвардійцем. За час проходження військової служби нацгвардієць зарекомендувався з позитивної сторони. Неодноразово виконував бойові завдання у зоні проведення АТО ООС. Він дуже спокійний був, завжди був такий привітний, посміхався. Неконфліктно був до нас. Понад 700 кілограмів гумвантажу на схід зібрали волонтери Мульфару. Везуть оптичну техніку, яку розробив київський винахідник, розповіла волонтерка Юлія Вочер. Разом із нею допомогу побратимам повезе боєць на псевдопрізрак. Каже, наразі у зоні операції об'єднаних сил є потреба практично у всьому. Від плівки і утеплювача для бліндажів до технічного оснащення. З самого ранку у Мульфарі готують дієтичні та поживні сніданки для захисників. Волонтерка Людмила Хльосткіна каже, так дбають про здорове харчування для бійців. Страву назвали «вівсяна смакота». Тут вже є і курага, і зюмчик. Зараз насипемо сюди крупи. Це ми насипаємо овсяночку. Тут приблизно 6 кружечок. Зараз ми сюди додамо ще молочка сухого. І буде зовсім так по-домашньому, як в дитинстві. Вага одного такого пакунка – близько 1,5 кілограма, розрахований він на 5-6 порцій. Для приготування каші достатньо, каже Абрамчук, залити її окропом. А це вже інша кімната. Тут пакують ящики. Хлопчикам ми фасуємо ковбаску, курочку, м'ясо, воно все заморожене, маслечко і смачненькі власноруч зроблені такі ковришки. Крім того, цього разу на схід везуть курятину, домашню консервацію, зелень та овочі. Чи потрібні вони там зараз, пояснює боєць на псевдопрізрак. Чоловік на сході боронить Україну з 2014 року. Це смачне, ну як сказати, ти такого ж не зробиш, там знаходячись на позиції, де в тебе там немає справи, як то. Тобі такі смаколики завозяться, піднімає по-своєму бойовий дух, тому це, як то кажуть, привіт з дому. На схід цього разу повезуть і розробку винахідника мольфарівця з Києва – оптичний прилад для дальнього спостереження. Цей монітор, він пили не проникає, вода його не зачіпає, рівно так само, як сам цей оптичний прилад. Він бачить за 2,5 кілометри. Це певного характеру теж фотоапарат з великим зумом, з великою кратністю приближати, але він вже виходить в тебе на певний планшет, де ти можеш сидіти, керувати, знаходячись в захисті, там, в тому ж бліндажі. Собівартість такого приладу, каже Юля Вочер, близько $700. Наразі його везуть, аби бійці на сході протестували і внесли свої пропозиції, що додати чи виправити. Буду тестувати в різних родах військ. Танкісти побачать своє щось. Попробую з ним працювати. Артилеристи щось своє, розвідники щось своє. Якщо я почую, цей прилад нам реально рятує життя, ми його пускаємо на поток. Планують залишити і автівку, на якій везуть допомогу. Чим повертатиметься додому, Юля Вочер каже, поки не знає. Оказія. Вже як буде.
На попутках? Ну, вже як буде. Наразі, за словами Призрака, через розведення військ, зміну позицій, там на сході бійці потребують всього – від поліетиленової плівки та утеплювача для бліндажів до технічного оснащення для ведення гібридної війни. Ольга Орел, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина. Продовжуємо випуск. За минулу добу на Вінниччині виявлено 10 нових випадків COVID-19. Всього ж було досліджено 447 зразків матеріалів від осіб із підозрою на коронавірус. Це дані обласного лабораторного центру станом на 11 ранку. Яка ситуація по регіонах, ви зараз бачите на екрані. На тепер в області 475 людей одужало і 409 хворіє. 15 випадків маємо летальних. Всього ж від початку пандемії на коронавірус на Вінниччині занедужало 899 осіб. В Україні ж від початку пандемії захворіли понад 1500 дітей. Лише за останню добу інфекцію підтвердили в 16 неповнолітніх. Загалом нових випадків майже 300, а це на сотню менше, ніж було днем раніше. Найбільше нових хворих виявили вчора у Львівській, Чернівецькій областях і у Києві. Загалом із понад 21 тисячі офіційно хворих в Україні близько третини пацієнтів вже одужали і 623 людини померли. Питання із фінансуванням інтернатури для студентів-бюджетників вирішуватимуть на найближчому засіданні уряду, розповів сьогодні під час онлайн-брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Нагадаю, у бюджеті 2020-го фінансування для інтернів було затверджено в окремій бюджетній програмі, а це 202 мільйони гривень. І з початком пандемії коронавірусу частину з цих грошей перерозподілили на боротьбу з епідемією. Залишили 99 мільйонів гривень на зарплату інтернам бюджетникам. Зараз вони заморожені, бо порядок їхнього використання не ухвалено. Лікарні, які стали некомерційними комунальними підприємствами, студентів брати не хочуть. Шестикурсники Вінницького медуніверситету кажуть, можуть залишитися без практики. За плечима Світлани Дяченко 6 років навчання на бюджеті у медичному виші. Сьогодні, каже, їй мріє стати сімейною лікаркою чи терапевтом під загрозою, бо в інтернатуру, яка є необхідною умовою для отримання диплому лікаря, дівчину брати не хоче жодна міська лікарня. Кажуть, що для державників місць нема. Ось і для контрактників трошки простіше, тому що вони платять за свою інтернатуру, а за нас має сплачувати держава. А на даний момент держава мовчить, і куди нам подітися, ми, на жаль, не знаємо. Таких як Світлана, випускників бюджетників медичного лише у Вінниці близько пів тисячі, розповідає голова ради студентського самоврядування Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова Олег Єфименко. Каже, студенти занепокоєні, бо часу чекати у них немає. Уже серпня стартує інтернатура. Відділ інтернатури не може нічого сказати, тому що роз'яснень не поступало з міністерства. Студенти протягом уже довгого періоду часу, вони банально не знають, що їх чекає. Звернення до міністра охорони здоров'я Максима Степанова з проханням вирішити питання з практикою підтримали тисячі студентів з 12 медуніверситетів України, говорить керівниця юридичного супроводу студентів Вінницького вишу Олена Верлан-Кульшенко. Ще до сьогоднішнього часу не розроблено порядок Міністерством охорони здоров'я, порядок зарахування в інтернатуру випускників 2020 року. Це говорить про те, що ті, хто закінчують в цьому році університет, бюджетну форму навчань, опиняються в ситуації, коли вони не знають, ніхто вони будуть за фахом, ніде вони будуть працювати. Платити зарплатню студентам з власної кишені можуть дозволити собі не усі лікарні, каже Олександр Жупанов. Він головний лікар обласної лікарні імені Миколи Пирогова. Додає, бюджетних місць для інтернів у їхньому закладі не передбачено взагалі. Щоб брати бюджетника, треба, щоб у штатному розкладі були вакантні бюджетні місця. Ми беремо бюджетників тільки по направленням інших лікарень, де вони отримують заробітну плату і після закінчення інтернатури продовжують на той базі працювати. Він не може бути без інтернатури, тому що особливо це хірургічні спеціальності. Він вже не може прийти в лікарню і зразу робити операцію. Гроші на інтернатуру у держави є, а коли передадуть лікарням, вирішуватимуть на найближчому засіданні уряду. Про це сьогодні під час онлайн-брифінгу розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Кошти передбачені в сумі 99 мільйонів гривень. В наступному засіданні уряду вже буде прийнятий порядок використання цих коштів, яким саме чином. Але точно всі інтерни, бюджетники, які
в цьому році вступають в інтернатуру, вони будуть за рахунок коштів державного бюджету отримувати відповідно заробітну плату. Крайній термін вступу до інтернатури – це 14 вересня. Якщо у МОЗі питання із фінансуванням не вирішать, студенти-медики втратять рік. А із незакінченою медичною освітою після 6-го курсу працювати зможуть, але не лікарями, як мріяли, а молодшим медперсоналом, санітарами чи санітарками, каже Світлана Діченко. Не знаю. Побачимо, сподіваємося, що це вирішиться швидше, тому що ми не хочемо залишитися на вулиці після 6 років навчання. Хочеться лікувати своїх громадян і так само кваліфіковану допомогу надавати українцям. Ірина Хохотра, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Як вінницькі випускники відреагували на скасування цьогоріч свята останнього дзвоника і випускного? Наша Наталка Колодій поспілкувалася із 11-класниками 32-ї вінницької школи. Чи зберуться вони разом, аби попрощатися зі школою? Дивіться в матеріалі. Відмінниця, вивчає іноземні, пише вірші, малює. Марина Конопацька цього року закінчує 11 клас. Розповідає, з нетерпінням чекала на випускний. До свята почала готуватися заздалегідь. З шафи дістає сукню. Каже, купила її ще в лютому. Це була сукня моєї мрії. Я знала, якою вона має бути, знала, що має все блистіти, що я маю бути в центрі уваги. Мабуть, для дівчинки найважливішими є випускна сукня і весільна сукня. Марина встигла придбати дві сукні – довгу для урочистої частини в школі, коротку – на святкування в ресторані. Цю я ще вигуляю, а ця буде чекати на кращі часи. Розповідає, коли дізналася, що останній дзвоник і випускний вечір цього року скасовуються, засмутилася. Трошки поплакала, бо для мене випуск – це мало бути щось грандіозне. Так як я відмінниця, це окремий вихід на сцену, це батьки, це рідні. Для них це також мало бути грандіозне свято. Не менше за доньку засмутилась і її мама Оксана. Каже, вже встигли домовитися з візажистом, обрали ресторан та діджея. Жалко, дуже шкода і хотілося б, звичайно, свята урочистої частини. Але так, як що маємо, то маємо. Ну, для здоров'я я вважаю, що таки так правильно. Не одразу повірили в те, що цього року без свята і однокласники Марини – Віталій, Дмитро та Анастасія. Кажуть, відео про шкільне життя на випускний вже відзняли, монтували під час карантину. Ми дуже хотіли, що у нас був цей випуск, ми його ждали кучу років. От. І тут, коли ми знали, що його не буде, це просто був крах. Реально дуже обідно, дуже хотілося випускний. Випуск – це така куча емоцій, яка виходить, ну, один раз в житті. В тебе щезає ця можливість, тяжело на душі. Це неприємно, бо мав бути концерт, мало бути таке прощання зі школи. А це вінницький клубний ресторан, в якому 11-класники 32-ї школи планували святкувати випускний вечір. Наразі тут порожньо, працює лише літня тераса і балкон, розповідає арт-директор закладу Дмитро Нікітін. Додає, аванси, які залишали випускники, повертають у повному обсязі. Ми повернули двом школам залоги за випуска. Деякі зустрічі випускників, наприклад, медуніверситету, то вони залоги не забрали, вони залишились, просто перенеслись на деякий час, там, на серпень місяць. Розуміємо ситуацію з цим карантином, просто всіх трошки підкосив і тому йдемо на зустріч. Лист рекомендацію про скасування святкових лінійок у школах та випускних вечорів Міністерство освіти України міським департаментам освіти надіслало 8 квітня, розповідає директорка Вінницького департаменту Оксана Яценко. Додає, в умовах карантину для 11-класників готують онлайн-привітання. Рекомендували усім школам 29 числа на 10 годину спілкуватися класним керівникам своїми дітьми і проговорити про цей рік, про літо і налаштувати їх на краще. А поки випускники готуються до ЗНО, а ще кажуть, аби у нових сукнях позувати не лише вдома перед дзеркалом, по завершенні всіх іспитів планують зібратися і зробити спільну фотосесію на природі. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. На сьогодні це все. Гарного вам вечора і до зустрічі в ефірі.